Легенда балету. Народна артистка України Світлана Коливанова, нагороджена 4 орденами, цьогоріч святкує 80-річний ювілей. 15 жовтня в Схід-Опера відбудеться концерт у форматі гала-балету з нагоди цієї дати. А на майданчику перед оперою планують відкрити іменну зірку Світлани Коливанової. Напередодні цих подій наша знімальна група побувала за лаштунками Схід-Опера та поспілкувалась з відомою балериною. Світлана Коливанова, демонструючи свій костюм «Чорного лебідя», розповідає про важливий епізод творчої біографії. На міжнародному конкурсі артистів балету у Болгарії у 60-х роках 20-го століття вона здобула першу нагороду для артистів балету України – срібну медаль. От вона одягається, от так, от, натягується, як би. А це от тут от ідуть от ці всі слої, от так. От бачите, навіть ще грим від партнера. Потому что поддержки, когда делает поддержки, то он же тоже, в общем-то, так сказать, грим накладывает. Так что вот, ну, сохранилась она у меня вот так вот. Достатньо прилично. Її захоплення балетом починалось у важкі післявоєнні роки. Педагог зі шкільного балетного гуртка помітив її талант. Потім було хореографічне училище, робота у Київському та Узбекському оперних театрах. У Харківській опері Світлана Коливанова почала працювати у 60-х роках минулого століття. За 4 десятиліття творчості на сцені нею виконано понад 50 партій у різних виставах. У свята святих артиста Гримерці, куди нас запросила легендарна балерина, чимало речей, пов'язаних з різними роками творчості. Ну, это пуанты, вот я говорю, я, когда нам нужно их готовить к спектаклю, то мы их должны еще разнашивать. И у меня даже вон сохранился молоток. Вот видите, у меня даже отец выбил АЭС. Вот нужно было разбивать вот эту часть, вот, потом уже пришивать ленточки. Кожного дня буває на репетиціях різних вистав у театрі та навчає майстерності артистів балету. Її колега Ніна Силивестрова, з якою вони дружать та працюють разом 30 років, розповідає про риси Коливанової як педагога. Требовательно, да. Тут нічого не скажеш. І нам попадають іноді репетиторам. Показує, як треба, як було. От, сохранити вот это вот. То, что наследие, да. Это вот важно, это очень важно. У великому концерті, який відбудеться 15 жовтня, виступить чимало учнів Світлани Коливанової. Вони виконають низку партій світових балетів. Заслужена артистка України Антоніна Васильєва-Радієвська говорить, їй пощастило навчатися у таких педагогів, як Світлана Коливанова та Теодор Попеску. Ви знаєте, мені кажется, що взагалі вся життя Світлани Іванни і Теодора Константиновича, ну, я їх взагалі не розділяю. Вот как-то так. Вона настільки інтересно проходила. Я можу сказати, що таких людей вот просто нет. Такі люди рождаються, наверное, раз, я не знаю, в какое количество лет, таких вот душевных, правильных. Таких сейчас просто, вот мне кажется, вот нет. И она как бы с Теодором Константиновичем всегда нас этому учила, что они нам дали такую какую-то жизненную силу, да, что мы вот, несмотря ни на какие как бы жизненные ситуации, мы выходим, танцуем и всегда танцуем достойно. Сучасна балетна техніка наразі дещо змінилась порівняно з часами, коли вона починала виступати. Наразі у балеті більше акробатики, говорить Світлана Коливанова. Відповідаючи на питання, що головне – талант чи праця, ділиться секретом, як досягти успіху. В першу чергу – це труд, тому що может быть, данные не такие. У меня тоже не были какие-то там сверхъестественные данные, да. Но вот тем трудом, которым нужно было достичь вот этого всего, что от тебя требовали педагоги, вот это было самое важное. И, конечно же, должна быть любовь к своему труду. Если этого не будет, если не любить свой труд, то нічого, звісно, із цього не вийде. Ірина Драгусова, Макс Артамонов, вечірні новини.